Яких і скільки військових з Північної Кореї може відправити Кім на війну до України ситуація на фронті Курська області про те, як знищують ворожу техніку на Курахівському напрямку, а також з чим поїхав посланець Ватикану до Москви? Про це і не тільки у щоденному брифінгу. Вітаю вас, друзі! Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 15 жовтня, вівторок, для вас традиційний брифінг про ті події, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, я вас закликаю так само заходити на мій телеграм-канал, тому що саме там ви побачите те, що я анонсував, і те, що я говорив раніше. Про повідомлення 79-ї десантно-штурмової бригади, яка на Кураківському напрямку знищує і відбиває ворожий ту ворожий штурм, знищуючи близько 30 одиниць техніки. Перейдіть і подивіться обов'язково і підтримайте наших бійців на Кураківському, Покровському напрямку, Времієвському, Турецькому, Часів, Яр, Куп'янськ, Курщина, Оріхівський напрямок, Времівський. Всіх, всіх, всіх. Підтримайте, будь ласка, лайками, підтримайте вашими коментарями та побажаннями успіхів. Повірте мені, вони читають, вони бачать, і, звичайно, що їм приємно, коли вони бачать, як їх підтримують. Це важливо. Тим часом видання The New York Times пише про те, що успіхи росіян у Курській області зменшують надії України посадити Росію за стіл перемовин. Ну Ось така публікація з'явилася. Ну, видно, що відбувся певний переполох у оглядачів, які починають зазначати в західних, зокрема, оглядачів Blackbird, Берд груп фінська, яка спостерігає за цим декого де наших, про те, що, мовляв, все а шеф усе пропало, як то кажуть, зв'язку з тим, що Росія почала наступальні дії. І в мене виникає запитання завжди: а хтось думав, що не почне? А хтось думав, що Росія просто накопичує свої війська для того, щоб просто постояти, подивитися і вийти на перекурчик на Курщині, чи як? Очевидно було, що розпочне контрнаступальні дії. Я хочу нагадати, що. Ще раніше президент України Володимир Зеленський коментуючи питання перекидання російських військ на Курщину, говорив, що все йде за українським планом. І що, коли місяць тому розпочалися перші спроби контрнаступальних дій агресора на Курщині, тоді зазначив глава держави, що це все іде за українським планом. А логіка в чому? Вкотре пояснюю, що логіка в тому. Щоби витягнути якомога більшу кількість російських військ, сконцентрувати їх на цьому напрямку і не дати їм зараз з'явитися на сході на Покровському Кураківському напрямках, тому що якщо вони з'являться там, це підсилить темпи їх операцій. До речі, за версією деяких західних оглядачів, бої мали би вже бути в Покровську, і Покровськ вже мав би наближатися до того, що ледь не здаватися а. А дехто прогнозував, що бої будуть уже напередодні зими безпосередньо в районі Дніпра міста. На щастя, ситуація не настільки катастрофічна, хоча вона дуже важка, це правда. Ворог суне, ворог атакує, ворог має тактичні успіхи, ідуть складні бої. Але разом з тим, якщо подивитися на Курщину, то навіть якщо. Невеликий плацдарм в районі Суджі будуть зберігати наші війська, відбивати атаки, завдавати втрат на російській території і знищувати ворога там, тим менше росіян приїде на територію України, тим менше їх з'явиться на найважчих, гарячіших ділянках фронту, і тим менше ми будемо мати клопоту тут. Це ж, я думаю, очевидні речі щодо політичної позиції і столу перемовин, так не тільки курська операція. Якщо ми подивимося на той план, який презентований і перемоги України, про який говорив президент України, і який має бути представлений, як уже з'ясувалося, 16 жовтня в парламенті, де буде виступати глава держави, і це добре для того, щоб озвучити, презентувати депутатам людям, це правильна ініціатива. Так, от, якщо подивитися принаймні на інсайди чи ту інформацію, яка з'являється в публічному просторі, ми побачимо, що дійсно про Курську операцію говориться, це один із напрямків, це один із пунктів власне, того, що планується досягти, і це один із пунктів, якраз спрямований на те, щоб змушувати Росію до дій, продемонструвати дійсно Росії вразливість, продемонструвати всьому світу. Так само неспроможність дещо Росії боронити і захищати власні території, ну і відповідно показати, що далеко не все так добре, змінити наратив. Тобто, змінити наратив того, до чого йшло до курської операції. Я хочу нагадати, що тоді західні медіа неодноразово писали про те, що все рухається до позиційної війни. Що Україна не здатна змінити хід подій, що давайте сідати домовлятися якомога швидше ледь не за будь-яких умов, в тому числі абсолютно невигідних, компромісних і а, неприйнятних для України, можливо, навіть враховуючи путінські ультиматуми недолуги. Ну звичайно, це не той шлях, який а, може обрати Україна. Тому бойові дії тривають в Курській області. Так, дійсно, ворог мав певні тактичні успіхи. Я теж про це говорив. На жаль, нашим військам довелося з деяких позицій відійти. Але спротив на цьому напрямку триває. Боротьба триває. Ворог продовжує нести втрати, зазнавати саме там. Так само. А ослаблення ворога де б то не було. А особливо коли мова йде на території, про територію Росії, на його території, я вважаю, що це важлива історія. І вона триває. Ну, але при цьому всьому, звичайно, не можна оминути увагою, і той факт, що триває певний трек пошуку політичних рішень а, щодо, ну скажімо так, а, майбутнього перемовного формату і реалізації українського, української формули миру. А тому що, в принципі, відомо, що це взято за основу, як і план перемоги. Єдине, що вкотре хочу нагадати, що Україна не заперечує проти того, щоб швидко закінчити війну. І ніхто не може бути в цьому зацікавлений, щоб війна розтягувалася, не знати наскільки, надовго. Це неможливо, це неправильно. Але питання умов закінчення війни, і вкотре ми підходимо до того, що є дуже проста формула, як формулу миру України об'єднати з планом перемоги. Тобто. Чітко зазначити, що для того, щоб реалізувати більшість із пунктів формули миру, потрібен план перемоги, потрібні рішення по далекобійності, по зброї і по подальшій підтримці України. Тому що ми повинні розуміти, ну, Путін не хоче сідати зараз за стіл перемовин, точніше, хоче, а він то хоче. Але на російських умовах, що неприйнятно, тому що буде означати капітуляцію України. Але разом з тим, ви знаєте, я говорив про те, що йдуть пошуки плану Б, і Україну схиляють до того, щоб все ж таки стати компроміснішими в пошуках політичного рішення, яке, я думаю, стане вийде на пік в другій половині 2025 року, коли буде уже нова адміністрація президента США сформована, коли будуть певні обриси зовнішньої політики, буде повністю дипломатична команда. Радник з питань національної безпеки, президента США, його апарат, Пентагон, ну тобто, всі, хто будуть працювати. І тоді ми вийдемо на якісь рішення, саме які пов'язані із політичною частиною, тобто врегулюванням. І важливо до того, щоб до того часу ми мали дійсно суттєві інструменти впливу на Росію. Ви знаєте, що президент України Володимир Зеленський. Нещодавно в рамках свого європейського турне відвідував Ватикан і мав а, аудієнцію у а, папи Франциска. І от, а, буквально після аудієнції, папа Римський направив до Москви свого спеціального мирного в лапках посланця про це повідомляє Ватикан Нюс. Італійський кардинал Матео Дзупі розпочинає візит до Москви. В рамках дорученої йому папою Франциском місії з пошуку шляху до миру в Україні та сприяння возз'єднанню українських дітей із родинами та обміну військовополоненими. Російське міністерство закордонних справ повідомило, що Лавров вже провів зустріч з папським посланцем під час бесіди, сторони обговорили взаємодію в гуманітарній сфері, в контексті конфлікту та торкнулись низки актуальних питань двостороннього та Міжнародного, міжнародного порядку денного відзначено конструктивний розвиток російсько-ватиканського діалогу. Йдеться у заяві. Взагалі цікаво, що Ватикан має зв'язки, в принципі, із російським православ'ям. Завжди російське православ'я хотіло встановити. І Патріарх Кирил філія КДБ, я все ж таки сподіваюся, що в Ватикані це зрозуміють. Чим є зараз ця православна церква філіалом КДБ, яка не має нічого спільного з Богом і з Божим промислом на превеликий жаль. Так от, встановити такі зв'язки, і це треба перебивати. Тобто потрібно вже давно було би підняти кампанію, того, що російська церква фактично вона є вона не є легітимною в тому сенсі, що вона хоче. Взяти на себе якісь лаври того, що вони є послідовниками Константинополя, Третій Рім, інша, інша ось ця пурга, яку роками, десятиліттями та й століттями несли і розповідали. Якщо вже говорити історично, то ми вже давно мали би презентувати концепт і сказати, що ні, дивіться, це Київ. Звідси почалося хрещення. Сюди приходили різні представники, і саме Україна. Перша підписувала унію з Ватиканом, так виникла греко-католицька церква, зокрема. Тому це потрібно тому відбивати. І знову ж таки, я дивуюся, чому ми досі не об'єдналися і не запропонували нормальний правоконсервативний, правоцентристський проект, порядок денний для Європи, навіть для ультраправих. Адже ми можемо, ми маємо це зробити. Чому це віддається Росії? Всі симпатики-консерватори, які... А, десь підтримують консервативні цінності і проти ось того бардаку, який зараз відбувається в ЄС, в багатьох сферах, зокрема, щодо ліберальних свобод, до речі, які переглядаються. Ну, подивіться, подивіться на те, що зараз відбувається. Європа розчарована в міграційних рухах і в протестах, і всьому тому, що відбувається, і відсилає людей. От в Албанію планують відсиляти, а в Руанду, хоче Британія, ну там Стармер зупиняє. Ну, як вірний. Ліволіберальним принципом він же не може відселяти людей. Я думаю, що можливо когось він скоро поселить і на Стріт. Таке теж може бути. Але це не європейський союз. Ну так, от, власне кажучи, з того, що відбувається, і тому є правий поворот. Але правий поворот орієнтований на Росію, тому що Росія про це публічно говорить. У нас ті, хто про це говорить, це маргінали, як правило, в Росії це теж тому нам потрібно думати яким чином запропонувати такий проект, який не був би відлякуючим, який би не був нацистським, е і так далі, що в нас іноді на превеликий жаль, що це екстраполюється і що не можна підтримувати, щоб він був правоцентристським. і в тому числі перетягувати на свої бік і консервативні кола Ватикану, і католицької церкви і тих кіл європейських, які так чи інакше, але зараз будуть відігравати більшу роль в політичному порядку денному їхніх країн. Ось де нам потрібно працювати. Легко працювати з тими, хто тебе так приймає, хто тебе чекає, хто з тобою готовий говорити. Але в тому числі треба розвивати співпрацю і на цьому полі, і витискати Росію. Так це непросто, так це завдання складніше, але разом з тим, цим шляхом а, потрібно йти. Я вважаю, ну і підсумовуючи тему візиту безпосередньо представника Ватикану, можна сказати, що вона стосується чітко визначеного порядку денного, який, до речі, вкладається в українську формулу миру, тобто про обмін полоненими пришвидшення і повернення українських дітей, повернення наших людей, тобто, це абсолютно послідовно. Чим міг? Представник і посланець Ватикану обговорювати інші питання, я не виключаю, звичайно. Чи міг він е, порушувати питання і передавати якусь інформацію, можливо, з українського боку до Росії позиції там тощо? Я не виключаю. Тобто, це теж могло бути. Чи означає це, що е, всі ці факти переростуть е, в якісь, скажімо так, більші масштаби того, що. Ватикан візьме найбільше лідерство і стане великим посередником, є сумніви. Але те, що обговорення тривають, і те, що йде пошук, в тому числі певних політичних рішень через канали, це так, але це відбувається дуже обмежено і стосується точкових питань української формули миру, щоби не вийти за рамки, щоби не допустити жодної зради, як кажуть, в цьому питанні ось це важливо. Але. Ідуть певні тим часом глава МЗС Литви чітко зазначає в продовження ось цих всіх мирних планів ініціатив. Чітко зазначає, що мирні плани, які не відповідають вимогам України, є капітуляцією. Про це заявив Габріелюс Лансбергіс, міністр закордонних справ Литви, і він наголосив, що заклики до капітуляції ніколи не забезпечать справедливого миру. Про це він заявив під час засідання Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу у Люксембурзі, де зазначив, що країни Північної Європи та Балтії є найбільшими прихильниками перемоги України. Разом ми вже надали 15 мільярдів євро допомоги Україні початку війни. Ми усвідомлюємо, що поразка України становитиме загрозу існуванню для всіх нас. І за словами. Лансбергіса, якщо ми не погодимося з тим, що наша мета повна і беззаперечна перемога України, то ми підштовхнемо Україну не до миру, а до капітуляції. І мирні плани, які не відповідають вимогам України, є просто закликами до капітуляції і ніколи не, не призведуть до міцного миру. А, дійсно так, але треба зазначити, що і дуже добре, що такі голоси лунають під час. Засідання міністрів закордонних справ Європейського союзу на всіх високих майданчиках це дуже добре, щоби голоси на підтримку України звучали. І дійсно, країни Балтії є чіткими і послідовними в тому, щоб підтримувати Україну. Я сподіваюся, що такими і будуть залишатись а іншого виходу немає, тому що у нас спільні виклики і загрози від того ж сусіда від агресивного сусіда Росії, тому але. Треба сказати, що чи всі зараз в країнах Європейського Союзу вкладають одне й те саме в поняття перемоги України. Ось тут виникають запитання: насправді чи це дійсно є консолідована, колективна, зрозуміла позиція єдина про те, що Україна має перемогти, і про те, що не можна дати Росії домінувати. є різні формулювання. В цьому стратегічному задумі, але є і два різні табори на заході, і це чітко прослідковується в медійних публікаціях. Одні виступають за те, що Україна дійсно має продовжувати боротьбу, і Захід не може зрадити Україну інакше для чого це все було, інакше для чого ці мільярди десятки, інакше для чого пакети допомоги. А інші говорять, що ні, ну можливо, давайте шукати якогось політичного рішення вже і Україні варто. Переглядати цілі, оскільки всього досягти безпосередньо військовим шляхом на полі бою буде складно, і зараз іде за це боротьба, і Україна на вістрі а, цієї боротьби так само і постійно, це знаєте, от е, коли мене запитують, часто представники медіа. Ну а як же ж ми ж чекаємо рішення про далекобійність? А тут мав бути Рамштайн, а тут не відбулось. А тут, уже як підтверджено, президент президент Сполучених Штатів Байден в п'ятницю, 18 жовтня, відвідає Німеччину. Але ж не буде Рамштайну. Чи поїде туди президент Зеленський і, взагалі, подальша доля допомоги, подальша подальші питання щодо е, ударів глиб російської території, західною зброєю. Тобто дуже багато питань, які... Ну, фактично, потребують відповіді, і я просто наводжу приклад. А скажіть, будь ласка, а коли нам було легко в цій боротьбі? А хіба ну можливо, десь середини 2022 року стало дещо легше, коли ми перейшли Рубікон, коли ми зсунулися цю глибу, яка була така зацементована, і вода сточила цей камінь? Як кажуть, з того, що ми почали отримувати артилерію, а потім Хаймерси, а не тільки протитанкові ракетні комплекси чи переносні зенітно-ракетні комплекси Стінгери, там, Джевеліни, ПТРК, гранатомети тощо. Тобто, завжди ми проходили через випробування. Завжди, нам було нелегко, але наполегливість, віра. Праця постійна, і наголошування, і просування необхідних нам наративів, тез і наголошування на, е і розстановка правильних акцентів завжди допомагала, так і тут, нам не просто. І треба розуміти, що далі може бути тільки складніше, тому наша віра має бути ще міцнішою, і наша наполегливість і праця ще е ефективнішою, більшою. Знаєте, як ора етлабора. Було взято гасло а, в, перших, а, в перших монастирях, особливо там Бенедиктинського уставу. Гасло зараз навіть є в деяких футбольних команд і так далі. Ора лабора, молитвою та працею. Ось тут це має здобуватися. Інакше буде просто дуже важко. І тому всі ці рішення, які зараз є, вони так і так і, скажімо так, даються ну подивимося зараз. Дуже цікава буде реакція Заходу на заяву президента України Володимира Зеленського. Це заява, звичайно, вона сколихнула багатьох я маю сказати. Тому що Володимир Зеленський зазначив про фактичне включення у війну Північної Кореї. Як зазначив президент, провів ставку кілька питань. Серед головного була доповідь розвідок служби зовнішньої розвідки, головного управління розвідки щодо намірів росіян на осінь зиму. Все доволі детально і фактично включення північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які на жаль, інвестують у затягування війни. Ну і було наголошено, що на ставці йдеться про йшлося про відносини з партнерами та вигідні кроки. Які можуть допомогти Україні оборонятися, нагадаю напередодні глава держави, теж в своєму зверненні заявляв про те, що фактичний вступ Північної Кореї у війну і допомога агресії Росії означає, що Захід має бути, ну скажімо так, дієвішим, активнішим підтримати фронт і надати більше озброєнь, хвалити рішення про стирання фактично існуючих так званих червоних ліній. На удари західним озброєнням глиб російської території. Зараз це носить уже не тільки практичний характер, а й символічний, тому що від такої реакції Заходу буде залежати демонстрація рішучості, саме Заходу, і саме, ну скажімо, чіткі межі того, що Захід готовий теж. Тобто, Захід не стоїть осторонь і не спостерігає за діями в зла. Хоча коли я дивлюся на рішення європейських країн, які починають блокувати допомогу для Ізраїлю, який бореться з терористами, які його атакують системно, то і плюс Ізраїлю забороняють і обмежують фактично бойових діях, не завдавати удари по ядерних об'єктах Ірану, ну, мабуть, хтось. В США або в інших країнах дуже хоче побачити ще одну ядерну державу у світі, ще одну проблему для нашої планети. Це аятол з, з ядерною зброєю. Ну прекрасно, феєрично іншого нічого не скажеш. Тільки цього ще не вистачало для того, щоб розхитати міжнародну безпекову ситуацію в світі. Ну от ще треба забезпечити дати далі, щоб Саудівська Аравія озброїлась ядеркою, потім Туреччина, а потім інші, інші інші. Для того, щоб зрештою, ну сказати, ох, який глобальний південь у нас. Тому ну, це все призводило, розумієте, ось така політика стримування, вона призвела, зрештою, до того, що та ж сама Північна Корея отримала свою ядерну зброю. Те, про що от зараз ми говоримо, про ті загрози, які є, уже в тому числі і для України, коли Північна Корея зайняла сторону Росії. Тому, коли дивишся, як Захід зараз обмежує і обрізає крила Ізраїлю і. Коли є вслід там за Британією, Францією, і тепер і Німеччина говорить про обмеження постачання пакетів допомоги Ізраїлю, звичайно, ну, скажімо так, при всіх гарантіях безпеки Ізраїлю, але бачимо, що їх все ж контролюють, і не все далеко так добре. Ну і на тлі заяв президента України про те, що Північна Корея може відправити війська. А Путін включився в процес і вніс на ратифікацію в Думу договір про військовий союз КНДР. Цей договір, серед іншого, передбачає взаємну допомогу і координацію дій у разі загрози збройної агресії проти однієї зі сторін договору. Негайне надання військової та іншої допомоги всіма наявними розпоряджені засобами в разі збройного нападу на другу сторону договору, і відмова від укладення третіми країнами договорів проти сторони цього договору. Тобто одразу тут треба зафіксувати, що формально юридично ясна річ, це не завжди для Путіна аргументи і точніше, майже ніколи, коли йому потрібно під. Його політику, особливо агресивну, особливо що стосується агресії і війни проти України, вони можуть підвести там його легісти, його юристи будь-яке рішення. Але важливо розуміти, що коли йдеться тут, а то формально, згідно договору, одна зі сторін має зазнати військового нападу. Тобто, Путін має сказати про те, що дійсно був напад, що він цим може використати. Він може використати. Операцію в Курській області, ну, чисто формально. І сказати, що Росія потребує оборони, потребує захисту і просить Північну Корею відправити війська для колективного самозахисту в розумінні статуту ООН. Тобто формальні причини він має, та навіть формальні причини того, що навіть без Курської області, я вам скажу, Росія ж а, зі свого боку. Юридично провела незаконну анексію окупованих територій Донеччини, Луганщини, Запорізької та Херсонської областей, і тому, якщо підходити суто з російського формалізму і юридичного боку питання, вони можуть сказати, що бойові дії тривають на території Росії. Хоча знаєте, російські пропагандисти і їхні політики так паляться. Коли починають говорити про ці регіони, тому що вони кажуть, ніби це друга і Росія. Ну, це не то. От тут у нас є, а це ж, нової території і так далі. Вони самі не сприймають це, попри те, що там російська пропаганда несе це в маси, цю ідею, але вони самі навіть от вербально там і намислив на якомусь розумовому такому апараті цього не сприймають. Ну, от... Тобто, формально юридично, згідно цього документу, у Путіна є підстави з його точки зору, з російської, звернутися до Кіма, до Кімчинина, до Пхеньяну офіційного і попросити вести якусь місію, тобто, попросити допомогу військами не тільки зброєю. Не тільки артилерією і балістичними ракетами, чим Північна Корея, я хочу нагадати, почала допомагати з 2022 року, фактично з кінця, як підтверджено, звітами західних розвідок, що з'явилися в ЗМІ, а не тільки тоді, коли вони цього року влітку уклали відповідний договір, який зараз Путін пропонує ратифікувати для того, щоб йому надати, ну фактично, всіх ознак. Міждержавного договору, який обов'язковий для виконання, зокрема на території Росії, а ще й раніше. Отже, ризики такі є на сьогоднішній день, дуже багато невідомого, скільки, скільки Північна Корея може відправити зараз. Є інформація про те, що деякі північнокорейські військові фіксувалися на окупованих територіях. І те, що північнокорейські військові проходять навчання на території Росії, це факт. Він фіксувався ще знову ж таки до моменту укладення відповідних угод між Росією та КНДР, і це факт, який був відомий. Так само очевидно, що Північна Корея дуже хотіла би здобути е, знання і навики для власних військових, які. Не мають участі такої серйозної е, в бойових діях значних, масштабних, тим більше таких, як є російсько-українська війна. Зараз відбуваються трансформації поля бою. Війна стає технологічнішою, і звичайно, вивчити е, боротьбу, і, е, боротьбу із дронами, запуск дронів. Це те, що зараз прагнуть всі. Це просто топ зараз. І цей досвід, до речі, е, Україна Ізраїль. Україна теж може запропонувати і Ізраїлю свою підтримку в досвіді боротьби з дронами. Я вважаю, що це зараз реальна можливість, незважаючи на ті відносини непрості між Україною та Ізраїлем, які були раніше. Зараз є можливість перезапустити цей трек, тому що ось удар дронів Хезболи по ізраїльській військовій базі чітко продемонстрував, що є проблеми. Про це пише зараз західні медіа, про те, що. Ізраїльська ППО може збивати ракети та великі дрони, крилаті ракети балістичні, але фактично виявилися безсилою проти малих дронів. І на, це, і на те, щоб це виправити, є попит. Повертаючись до північних корейців, можу сказати, що дійсно, як мінімум, навчальні місії можуть виконувати ще додаткові, але є питання їх координації. Тобто, координації навіть немовного бар'єру, хто буде керувати військами, хто буде очолювати штаб. Чи це будуть північнокорейські офіцери, генерали, чи це все буде віддано російському начальству, яке зрозуміло, як планує використати північних корейців, кинути їх м'ясні штурми? При цьому, яка буде мотивація в північних корейців в цих м'ясних штурмах, сказати важко. Тому що, розумієте, СРСР, Комуністичний Китай, це все це все об'єднано було ідеологічно. Тобто тоді зараз, от я розкажу про участь північно-корейських військ раніше в операціях, і тоді це було об'єднано ідеологічно. Росія зараз це про бабки, це про гроші. Тобто, чітко, абсолютно, що зараз всі більша частина, дві третини а тих так званих добровольців, які йдуть на місні штурми, вони йдуть за гроші. Це мотивація. Причому як Москов Таймс видання зазначало десь минулого тижня в публікації своїй, Посилаючись на джерела в мерії Москви, що якщо взяти московський регіон, то раніше, як правило, вік добровольців став складати 45, а зараз 50 плюс років. Тобто, очевидно, що е, ідуть або ті ще ідейні, які 50, плюс, яких там ще дещо застали, і на них ще вплинуло. От це все, знаєте, Радянський Союз, а що ми втратили, яка могла бути Росія, а яка Родина, там, а що ж Горбачов зробив, вони там ще застали ось цей період перестройки пізній, бачили це все, і що це Єльцинські часи, там і так далі, і не хочуть це все повертатися. Хоча повернуться з такими темпами, Путін доведе Росію до гіршої ситуації, ніж була за Єльцина. І от вони йдуть, і плюс гроші. Північна Корея це все ж таки ідеологія. І так, там є і гроші фінансові, і все, але і тут другий концепт, ідеологічно. Третій – це мотивація. За що? За гроші. Який інтерес кімчинина, чим він підтвердить. Якщо ми візьмемо досвід, а в цьому нам допоможуть Радіо Фрі Ейша, і от я спеціально для вас знайшов інформацію, як все відбувалося і що відбувалося, тому що насправді. Як виявляється, війська Північної Кореї брали участь в бойових діях після закінчення війни на півострові. Про що йдеться? Йдеться про те, що як було встановлено, і, от, наприклад, дослідник Мерл Прібноу сказав 2011 року, що після років чуток Північна Корея і В'єтнам. Визнали, що північно-корейські пілоти літали в битвах проти американських літаків над північним В'єтнамом під час В'єтнамської війни. Це факт, який ось, будь ласка, колишній офіцер ЦРУ і він процитував офіційну в'єтнамську військову історію, опубліковану 2001 року, і сказав, що. Кількість, він сказав, що дійсно були пілоти, які літали корейські і збивали в'єтнамські, які збивали американські літаки. Тобто, це, як мінімум, один із фактів. Другий факт, який говорить про те, що північно-корейські війська підтримували антиколоніальні рухи в Африці під час Холодної війни. Антиколоніальні, я наголошую, був Ідеологічний аспект в цьому всьому. Тобто, як би там не було В'єтнам, комуністичний, допомога Північної Кореї, антиколоніальні рухи, вочевидь, так як правило, ну, ми розуміємо ліві, не тільки ліві, але ну, в основному, які так само підтримували, які ідеологічно дуже схожі або наближені до сприйняття того, який є а, в режиму Кімчинина і якраз до їхньої. Комуністичної ідеології з корейським таким присмаком, можна сказати, і ось тут вони брали участь. А значить, дослідник Тішо Вандерхок Лейденського університету Нідерландів сказав, що між 1960 та 1980 роками Північна Корея допомагала багатьом рухам в Африці і з 1980 по 2000 Північна Корея допомагала. Новим незалежним країнам консолідуватися і встановити фактично свій військовий апарат. Дві тисячі, фактично, а, в різний час було. А, тут, вибачте, я просто перекладаю одразу: в різний час північно-корейських військ в Африці було від трьох тисяч і тисячі військових радників. Значить а, під час йом Кіпуру, 1973 року війни йом Кіпур на Близькому Сході, значить, повідомлялися журналісти повідомляли, що Ізраїль та а, Сполучені Штати говорили про а, невелику кількість північно-корейських пілотів, які літали на єгипетських а, військових літаках а, і брали участь в бойових діях проти ізраїльських. Проти ізраїльських військ в Азії, починаючи з 1990-х років Камбодж. Камбоджа. А потім, значить, Камбоджа, Камбоджа використовувала північно-корейських спецпризначенців, тілоохоронців і так далі. Тобто ось такий досвід. В основному пілоти і африканські країни, але досвід інтернаціональних операцій є. Як правило, вони і ідеологічні в основному. Яку ідеологію може запропонувати Росія, крім грошей, і крім того, що може підштовхнути Китай. Що розумієте, чим ким може надихнути північнокорейців в цьому питанні? Мабуть, тим, що Росія все ж таки має стати комуністичною. Або заявити про те, що вона веде антиколоніальну боротьбу, чим взагалі, ну, взагалі вивести ідею антиколоніальних рухів на маргінез. Після цього можна колоніалізм повертати назад, тому що ну, це просто взагалі буде нонсенс. Але ось такі ризики зберігаються. Ситуація в динаміці. Поки що про це говорять південно-корейські джерела, говорять джерела нашої розвідки, і говорить офіційно президент України Зеленський. Чекаємо на реакцію Заходу, якою вона буде, і чи готовий буде Захід поставити ну, своїх пілотів. Давайте умовно візьмемо, як було там в В'єтнамі. Не хочу порівнювати нашу ситуацію, але якщо там були північнокорейські і та війна була інтернаціоналізована, були і радянські, ми розуміємо, то тут нам треба постачати. І е, наших партнерів, тому що це було би правильно і справедливо. І нічого не може зробити захід із китайською розвідкою, як зазначає Wall Street Journal, пишуть про те, що величезна кількість агентів є у Китаї на Заході. Ну, ви знаєте цю концепцію тисячі піщинок, коли фактично багато хто з китайських громадян, які. Відправляється на захід в тих чи інших справах службових навчання тощо може збирати певну інформацію і передавати її в центр в Пекін. Ось зараз ці виклики набули серйозних загроз, і Захід дуже серйозно стурбований. Вочевидь, буде переключати зараз їхня інтел-ком'юніті. Багато в чому саме на Китай. З Росії їм все зрозуміло, але от Китай зараз стає, виходить. Взагалі Азія, Азійський регіон, Китай, Північна Корея. Ми бачимо, наскільки важливо. І нам мати фахівців, і нам треба їх готувати, плекати, вчити мови, розуміти, працювати з джерелами, тому що як ми бачимо, далека Північна Корея дуже далека, але тепер стає і викликом для нас. І чи стоїть за північною Кореєю Китай десь там за дверима, я думаю, питання риторичне. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу Китаю, Північної Кореї, північно-корейських військ. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Бережіть себе, а віримо, єднаємося і рухаємося вперед. Слава Україні!